Ну, а наш депутат судиться майже годину в окружному адмінсуді. Не могли розпочати розгляд справи. Вона стосувалася позову депутата облради Івана Лєти до парламенту Вінниччини. Позивач вимагав визнати протиправним одне з рішень ради, що ухвалили наприкінці лютого місяця. Його суть – кадрові рішення стосовно керівників комунальних підприємств області міг приймати спікер Сергій Свитко одноосібно. На розгляд цього питання суд зібрався вдруге. В перший раз за клопотанням сторони відповідача засідання було перенесено. Зробити це намагались і зараз. Один з трьох адвокатів від облради пояснив, що не мав змоги ознайомитися з матеріалами справи, мовляв, довіреність на участь у засіданні отримав за кілька годин до суду. Оголосити перерву, дати мені можливість ознайомитися з матеріалами справи, видати мені копії цих матеріалів. Справу представити прошитому, пронумерованому вигляді, значить, з відповідним описом. Дякую. Ну, до вас одне лише запитання. Суд надсилав адміністративний позов зі всіма додатками, які надійшли до обласної ради ще 11.07.2014 року. Ви безпосередньо зловживаєте своїми персональними правами, затягуючи навмисно розгляд даної справи. Передбачений термін. Відстрочити розгляд справи за різних причин сторона відповідача вимагала ще кілька разів. Судді все ж вирішили продовжити роботу. Тоді захисники інтересів обласної ради попросили у суддів дати час вирішити питання мирним шляхом. Представники фактично визнають факт протиправності даного пункту і своїм наміром винести це питання на розгляд сесії підтверджують, що в такому вигляді, в якому цей пункт існує, він є принаймні недосконалим, якщо не кажучи неправомірним. Не заперечують цього і представники відповідача. 22 лютого, коли вирішилось питання, воно вирішилось в революційний спосіб. От срочно треба було прямо в цей же день взяти його і вирішувати. Якби я був радив їм, то я би це інакше би все було, розумієте? Ну, вони всі такі розумні, там, значить, що вони взяли, вирішили такий спосіб, зараз мають проблеми. В зв'язку з тим, що ворог завжди шукає, де слабе місце тут противної сторони. Так і тут вийшло. Та умови мирової сторону позивача не задовольняє. В даному випадку представники облради пропонують внести необхідні зміни до лютневого рішення. Адвокат позивача ж вимагає його скасування, адже це дасть можливість відмінити попереднє призначення Свитка. Внесення змін органу місцевого самоврядування, в даному випадку Рівненської обласної ради, матиме місце на майбутнє. Тобто з моменту внесення змін на правовідносини, які виникнуть у майбутньому. Однак не будуть врегульовувати тих обставин, які вже виникли. А в такому вигляді, в якому Лєта звернувся до суду, це визнання протиправним і скасування передбачає неможливість врегулювання цим нормативним документом відносин з моменту його прийняття. Колегія суддів відклала розгляд справи до 31 липня. За цей час сторони мають визначитись, чи готові вони вирішити питання без суду і у який спосіб. До речі, минулого тижня на черговій сесії облради, яка так і не відбулась, депутати мали пакетом затвердити 43 кадрові рішення від спікера Свитка. З огляду на обставини судової справи, їх можуть вже не прийняти. Вадим Потатуф, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».